І я вже, браті і сестри, вас вже відпустив, ви про це сказали. Вже б відпустив. Но не треба вам ще щось сказати. Я уповноважений, браті і сестри, зробити весільне оголошення. Може, зараз. Прокопчук, Владислав Анатолійович, якщо у нас такий брат, може, ви його не знаєте, може, а може і знаєте. Знаєте, так? Да? І у нас такий брат. От, і брат хоче одружитися і, значить, і просить, щоб ми оголосили. Я зараз розкажу трохи детально, зараз їх поставимо, подивитися на них, потім я їх трошки, щоб вони просіли, я вам трошки деталі деякі розкажу. І хоче одружитися на Колодич Юлії Васильівні. Є така сестра, Тасовичка, піднімися. Трошки, може, повинні до людей, то що ви так, мабуть, я не знаєте таку сестру. Ну, але бачите, була вона у нас вже процес. Я її особисто знаю. От, бажаю вступити в законний шлюб процес. То ми зараз вирішили за них молитву про сестру моє. Я тут попрошу, щоб вони присядьте, питав, щоб вони з нами хвилюються завжди ці молоді. Чого вони хвилюються, так? Да? Таке просте діло, так? Да? Непросте, про сестру. Непросте. Значить, поясню про сестру, чому я трошки раз про це говорю. Значить, брат Анатолій Ставич і Сирина Віталіна і з Владиком їздили. Вона Сирина Юля, церква, як ви знаєте, СНП «Рокит» на Рівненській області. От, і брат Анатолій Славович були там в церкві, там були з братом Бесті, я давав документи. От, Юля, тобі теж дали документи, так, да, браті? Ні? Не дали ніякі? Ну, попросиш мене, добре, щоб тебе вкласти, просив дати документи. От, ми дали документи, все офіційно зробили, от, і браття зробили там оголошення, правда, Анатолій Славович, було так? Брато їздив аж туди на місце, просто далеко, але, ну, що робиш? Така наша доля батьківська. Тут браття там благословили, там було, вже були вони оголошені, правда? Вже оголошені нареченою, женихом і нареченою. От де їм сказали, що робити, там браття наставили їх. Ну а наше вже дублюємо це оголошення сьогодні про це страною. То теж прошу, як від себе, щоб батьки і Саїля берегли себе, щоб хранили себе, щоб Бог вас беріг і благословив. Все зрозуміло про це страною? Всі почули? Все? Ну давайте за них помолимося, а що ви думаєте? Давайте помолимося за них, що ж церква дорога. Добрий Небесний Отець, величаємо тебе, славословимо тебе, благословляємо, Господи. Що і в такі нелегкі часи, Господи, і трудні часи, але ми чуємо голос жениха і голос нареченого. І ми тебе дуже просимо, вже там у Рокитному молилися, і ми ще приєднуємося до цієї молитви. І просимо тебе, брата Владислава, сестру Юлю, благослови, добре Боже, які цей перші кроки, Господи, до весілля, Господи, до створення сім'ї, бережи їх, храни, Господи, поможи їм в усьому, Батьку Небесний. Знаєш, яка ситуація зараз, Господи Боже, і з цими пандеміями, з іншим, храни ці серця, Господи, благослови, щоб все було для слави Твоєї, Господи, щоб було все устроєно і благословено, Господи. Боже, дай милосердний, далі будь Боже з нами, нас міру відпусти. Тобі хвала і слава, хай буде Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Про сестри мої, от ми можете привітати молодих наших, нехай наречено.